кусики, я в постели. До сих пор час дня. Чувствую себе не очень, якось я погано спала. 3 часа ночі тільки заснула, може, навіть пізніше, ніж в 3. Проснулася потім в 7. Люба в школу собиралася, я, звісно, чула, казала їй пока і так далі. Потім знову заснула, проспала до 11:30, навіть трохи раніше, ніж до 11:30, десь до 11:00. І встала, походила, поїла і опять лягла. Зробила собі чайок і релаксую. Фу, ну таке яке, знаєте, і спать хочеться, і вроді нічого не болить, ну спать так хочеться, ще якесь таке апатичне, якесь таке самопочуття. І, ну, в мене взагалі себе не дуже важно чувствую. У мене що то таке, признаки депресії, що лі, но зараз воно ще якось усугубилося. Сьогодні взагалі себе, ну так галімо мені, капець просто. І лежу, Люба должна вже скоро прийти, казала скорочені уроки, так що я її жду-жду з удовольствием. Таке, як вона вдома, трошки, трошки веселіше. Всім радості. Прийшла Люба з школи і каже, мене з 8 марта поздравили. О, кажу, я буду їсти. Правда, вони вже злупили з Дашкою. Дашка! Девочки этого класса подарили по печеньке и по конфетке, а мне вообще единственные самые прекрасные девушки в всей школе самые дикой. Ну, это просто я только что инстасамку надавилась. Подарила конфетку. А ты знаешь, что означает самый дик? Конечно. Что? Не скажу. Сустыми пищу. Я знаю. О, какое счастье. Я заболела. На голову, как всегда. Люба, це ти надувала, я згадала. Ні, ну я не можу. Мені кажуть, якщо там не було, то там би весь клас воняв наш. Я ж така шук-шук-шук-шук-шук. Для, зачем ти так шук-шук? Там тільки треба шук-шук, все. Я і живот, і волос. Не треба. Ну давай, сама. О, ти навчилася? Я так прям шук. Да. У нас сьогодні було 5 уроків, а взагалі я повинна була в 12 прийти додому, але ми з Дашою гуляли. Я так не поняла. Ми, коротше, що ти розуміла, то такі... Штани в стірку, бо вони грязні. Вони до понеділка якраз приходять. Ми з Дашою, коротше, йдемо, такі гуляємо, і там такі мальчики з цього. Що стоїлися, ми такі, дайте м'яч, вони в баскетбол гуляли. Ми з Дашою закидали, а я ж баскетболістка була. Угу. І тут їстка. Їсти хочеш? Ну, такое. Борщ. Борщ. Да, борщ. А що ти думала? Борщ їсти, ні. Угу. Можеш, кстати, зараз я одну швейму і можеш її доїдати. Та їдеш? Дуже, кстати, прям... Що? Угу. Дуже вкусні. А хто це подарив? Мій лучший друг, Бакай. Ой, ну що-то він не на дружбу не намікає. Ну, він мені на День Святого Валентина подарив живчик. Угу. Просто так мені дарив шоколадку. Конфетки. Ти не думаєш, що в нього якісь чувства? Він тобі не предлагав 3 рази. Що, зустрічатися? Ну, я така, типа. Так же мама. Ой, Люба, це ти будеш вже все, вообще, за хлопцями. Як ти там подав? Не треба зустрічатися з ними. Люба прибралася, спала, а я сижу, попідслащаю собі життя. А що в тебе? Тебе не хочу. Іди. Розтала вже моя любима дорожка. І я вийшла гуляти. Сніг іде. Представляєте? Ну що це таке? Я бажаю тут гуляти. Іменно з цієї сторони. Тут мало хто ходить, і вона як, наче для мене создана ця дорожка. Ну, сніг мене щось не очень радує.
сьогодні мало щось знімала. Нічого не робила. Посиділа. Що я посиділа? Посиділа та полежала. Полежала, посиділа. Подивилася, значить, дивилася Олександра Редькіна, і він рекомендує подивитися індійський телесеріал «Сіта і Рама». В общем, я дві серії подивилася. Ну, ці індійські спецефекти, вони, да, там кажуться дуже такі глибокі речі, розказуються, пояснюються в цьому серіалі, розкриваються. Але оці спецефекти, вони відвлікають від всього кайфа проїсходящого в серіалі. І воно трохи смішить. Ну, в общем, не заходить воно мені. Короче, очень странний. Як для мене, дуже странний серіал. Вот так вот. У мене щось проїсходить з настроєнням. Ну, от нічого не хочеться робити. Я себе за шкібарку підняла, щоб пройтися з Бонією, бо сидіть теж днями лежать, сидіть. У мене вже, чесно, у мене болять мишці. Лежать цілими днями, і скажу вам, це дуже важко. Якесь таке угнітенне состояння, ну, то лі депресія, то лі дебілесія. Навірно, друге. Як кажуть, горя от ума. Оце в мене горя от ума. Нічого, я зараз прогуляюся. Прийду, я завжди, знаєте, як спасаюся від такої хандри? Гарячою ванною. Зараз прийду, наберу ванну, запалю свічки, включу якусь мантру чи медитаційну музику, і це я там розслабляюсь, мене прям наповняюсь і ловим кайф і кайфую, і заряджаюсь. Такі діла. З нами гуляє Багіра. Багіра! Багіра, іди сюди! Питали, хто, що це за собачка. Дівчинка мене питала, що це за собачка. Історія дуже довга. Ну, зараз розкажу. Десь колись, давно ще до Багіри, у нас була собачка Дана. Я її привезла із Кам'янки. Я її там купила. І так случилось, що вона заболіла. Заболіла ентерітом, не дивлячись на те, що у неї були всі прививки. Все. І нам принесли Багіру. Сказали, що це чистокровний лабрадор, всі діла. Я була тоді ще молода, дурна. Принесли таку от нещасну собачонку, всю таку замучену, всю таку заблошену, замучену голодом. Ну, і я сказала, що це нещастя у нас в квартирі жити не буде. Чоловік її забрав на завод, ми живемо прямо біля заводу, біля роботи, де він працює. Він забрав її на завод, і там вона в Битовці виросла. І так вона там живе 6 років. Приходить в гості, спить під квартирою в мене іноді. Іноді її забирають працівники заводу додому, купається вона, там грається. І потім її знову привозять, і вона живе в мене, ну як можна сказати, під квартирою, коли на заводі, ну, більше вона на заводі. Ну і от така от історія цієї собачки. Да, може якби зараз, я б, звичайно, її залишила, а тоді, ну все, що не робиться, на краще. Іду до берези. Зараз стану біля неї, буду заражатися енергією. Прийшла з прогулки і думаю, та що? Я опять в берлозі. Якщо чесно, я змерзла. Зараз буду дивитися мультики. Що це я буду смотреть? Мері і Макс. Це
О, обожаю нарядных людей. Короче, мы с Дашей сейчас учим дуэт. Она сказала, если все буде хорошо, то в июні ми поїдемо в Болгарію на 7 днів. А я? Мам, ти ні. А я теж хочу. Мам, ти куди? В июні в Болгарії. Ну, короче, там я надо... Я теж поїду. Там ти здаєш 235 євро і, виходить, це на 7 днів. Ой. На 7 днів проживання, проїзд, участь в конкурсі і так далі. А коли ми вдвоєм будемо співати? Це я ще не знаю, але буде. Коротше, Болгарія. А ти сказала, що мама согласна? Та, ще дні времени не було. Вона така, типу, така каже, так, дівчинка. 200 скільки? 235. Ну, 5, 10. А, 5, 6, десь 7 тисяч. Мені дадуть оці. Ну, так, да, десь знайдуть. Понімаєте? Коротше, спочатку ми їдемо в Київ, потім... А я? З Києва. Мама! Ну, Світлана Юрівна сказала, що можна з родителями. Можна з родителями? Можна з родителями. Хорошо, я теж поїду. О, ні, я не знаю, що я візьму гроші, але я поїду. Я ще не знаю, що це, чи можна. А я поїду, а я відпущу тебе саму. Я дуже відповідальна мама. Так же мама, яка мене в 8 років відпускала в Київ на 6 їздити. По 6 часов. Дуже довгий путь. Дуже довгий. Чи? Самолітом? Автобусами. А, ну, хорошо, я зовусь. Почала в Київ, з Києва в Одесу, з Одеси, в Болгарію. Господі, а я недавно не знала, що я ні Даша за границею не була. Ну, подожди, ще ж не була. Ти здіваєшся? Що? Ти викинула оті сертифікати, що мені давали на поїздку в Болгарію? Я б могла зекономити 100 доларів. Ні. Да. Ні. Да. Через те, що там на один год воно. Вони не дійсні були вже. А, да? Да. Вона така каже, дівчатки, ви поїдете в Болгарію? Я така, можливо, коли ті дорогу нам оплатить музикалка. Каже, ви поїдете в Болгарію? Я така, да. І мама поїде, скажеш. Мам, ну що? А мама теж хоче. Ти, мам, ну ти мене відпускала, блін, 8 років в шостку їздить самі. Нічого страшного. Мама теж поїде. Я хочу сама. Я рішила. Ти рішила туфлю. Я хочу сама. Ні. Да. Чемодан надо. Мам, нам надо отой огромний чемодан, значить, брати. На 7 днів? 8 днів і 7 ночей. Круто. Це типа от. Блін, мама, ти реально хочеш за мною? Мама не відпускає, ні. Значить, не відпускає? Вона сказала, якщо хочете, то можете їхати з родителями. А я не хочу, поэтому. А родителям скільки платить? Представляєте? Болгарію і я. Болгарія і я. Це не. Я хочу, я дуже хочу. Будуть медальний відділ. Що я можу сказати про Мері і Макс? Мультик. Не дивіться його. Мені не понравився. Фе. Тому я включила Машу і Медведь. А ще да, я в футболці. А під низом, а наверх наділа кофту. Круче. Така у мене була романтика. При свічах. Ванна. І свіча. И уже она, все, гори-гори, моя свеча, свеча, звезда, пока вот я накупана, красива. Натягнула свій любимий халат, йому скільки-скільки любі, я його купляла в роддом, коли рожала Любу. І хоч він уже старий, і тут дирочка, і десь тут дирочка, от. Ну, це просто мама сліпі мені Снєжку, ні, же, щоб зашити. Ну, він такий якийсь, він любимий, м'якенький, рідненький, ну, я не знаю, з чим це зв'язано. Наконець-то прийшло время поміняти постіль. Сьогодні поміняю тут, а завтра там зверху.
на відео так швидко це все відбувається, от би так і в житті, правда? Люба тільки що каже, мама, подивися в вікно, ти офігієш. Та кажу, от стань від мене, така, мама, подивися в вікно, ти будеш в шокі. Я виглядаю, і що ви думаєте? Я офігіла. Ви це бачите? Ви це бачите? Там сніг випав. Куда? 8 березня, алло. Зима, ти що? А, п'яте. От. Весни хочеться вже. Ну, всім уж своє время. А на сьогодні це все. Дякую, що ви мене дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я всіх люблю. Дякую, що ви мене дивитесь. І всім пока-пока. Муа.